оно может полностью и какой-то внутренний там слой. Ну, так, и так оно есть, если вы пришли раз. Да, и ничего там вообще не нужно. Багатьох колорадів полкували? Там, короче, Нелештета, знаєш, мероміста, її взяли типу в школу. Хто? Хто? Колоради. Кого взяли? Нелештета, знаєш. Після того, як вона, типу, стала... Так вона ж так вона просто, вона кожен день міняє сторону. Чув. І що, вона ще в полоні? Як ти думаєш, що вони з нею роблять? Фискарик, она приедет. Вот да, мы не так. Все те же в том же составе. А мы не расходимся, понимаешь? Мы не расходимся, я так и поняла. Привет. О, сдаю мне телефон, это сейчас написал, типа, наша стыса, типа, кран. О, и видео уже снимает. Вот и все, просто. Видите фоль? Шикарно. Так а что будем дальше делать? Все, это нам готово делать? Все, да. Можно вместе все. Ты довольна? Любимая терапия. А, ты просто берешь краску и разные краски, да? Вот. Фаер. Зараз, Танюша, зараз. Ти береш, тепер зафарбовуєш, бачиш? Я не можу відволікати. Ти зафарбовуєш те, той колір, який ти хочеш, щоб залишився жовтим. Шкурочка від яблука. Ти його зафарбовуєш шкурочка від яйця. Воском. А під шкарлупкою шкурочка. Боже, прошу. Умічать хоча б. Фашизм не пройдет. Фашизм не пройдет. Фашизм не дай бог. А, приедешь от у нас. Идите. Вот так. Я не стояли. Кого? А, вона тільки що прийшла. В мистецьке, мабуть. Ти його витягла, тримай, ви можеш його, в принципі, витерти ганчіркою, ми завжди витирали. Я не знаю, просто наскільки стійкі ці. Не стійкі. Не вибачай. За традицією маю мастувати українські пісні. Я йду. Боже, звідки ти це знаєш, мама? Ну це ж це, Юрко, Юрчу. Я про нього програму колись дивилася. А цю пісню, боже, вона, я, мабуть, народилася і вона десь була. Не наклич на нас біду. Все одно до тебе йду. Я тут Юрченка ненавиділа. Я любила такі білочки. Дайте мені якусь фарбу. Подождіть, мені оце там до фарби чи після фарби? Тобто мені зараз протерете оце там, да, і фарбу? Не протерте, а окунути. А потім одразу фарбу. Так. Можно я пошла? Смертельный номер. Видовий маленький вилазь, быстренько. Досить з тебе. Одразу фарбу чи протерти його? Одразу фарбу. Блін, фарбу, фарбу дайте, дайте фарбу. Сию дайте. Давайте, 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 ребята. Це Антимик. Антимик, Антимик. Да. Какую? Так, в чем зайти? Давайте Петра принесла. Я ж кушаю. Будь.
Тепер у нас у всіх будуть чисті голови, будемо красиві, як Шурочка. Боже, який кофе. О, тут цей, тебе шукала, тебе знайшли? Та тоді шукала, яку ти вчора фоткала, яка з нами малювала писанки.